ФСБ впродовж місяця катувало українця, аби той дав свідчення проти лідерів кримських татар. Зниклий у квітні на адмінмежі з Кримом українець Олександр Стешенка – нова зірка російських телеканалів. Там харків'янин розказує, як за вказівкою Меджлісу його подільники підпалили будинок підвладного Кремлю муфтія Криму Аміра Ліаблаєва. Поки проросійські муфті оговтуються від шоку, проти Стешенка ФСБ відкрила кримінальну справу. Деталі розкажуть мої колеги. Нам була поставлена задача відділити поджог дома муфтія Криму. Хто вам поставив таку задачу? Цю задачу нам поставив Веліферу. Вам одному? Ні, мені і Третьякову Олександру. На цьому ФСБшному відео українець Олександр Стешенко. Він начебто зізнається у підпалі будинку окупаційного муфтія Еміра Лі Аблаєва. А це оперативне відео, на якому двоє чоловіків купують в магазині пляшки з вином. За версією окупантів, для того, аби налити туди запалювальну суміш. Нікуди було діватися, він сам вместе з Третьяковим сіли в машину і поїхав, взяли ці бутилки і поїхали на то місце. А це вже начебто реалізація задуму, де двоє чоловіків кидають пляшки з коктейлем Молотова в бік будинку муфтія. Завдяки цьому відео тільки сьогодні стало зрозуміло, де ж знаходиться зниклий Олександр Стешенко. Його ще 11 квітня російські силовики затримали на пункті пропуску Джанкой під час в'їзду на територію анексованого Криму. І судячи з оприлюдненого відео, ФСБ встигло з ним попрацювати. Без будь-якої людини може зробити все, що завгодно. 11 квітня до 12-го його катували просто безмежно. Його топили в морі. Багато разів, щоб він просто зламати його. Потім його через деякий момент, коли він дав ті показання, які влаштовували ФСБ, його змусили потелефонувати близьким людям і відмовитися від тих адвокатів, завдяки яким ми отримали оці дані, де він знаходиться хоча б, в якій ситуації. Росіяни заявили, Стешенко – активний учасник екстремістської групи, яку нібито організував Еролом Велієв, помічник народного депутата України Мустафи Джемілєва. Сама ж група була створена в Харкові головою Меджліса Рефатом Чубаровим за підтримки СБУ. І нібито її учасники планували скоювати злочини з метою залякування проросійськи налаштованих кримських татар і нагнітання міжнаціональної напруженості на території півострова. Кремлівські пропагандисти не забарилися і навіть зняли про це кіно. У головних ролях – заляканий Стешенко і про кремлівський муфтій. Приїжджали на машині, от він показав, що сюди треба кинути. А хто кидав непосредственно? Ерол і Третьяку. Це всьому чоловічеству, мабуть, буде шок. В шоковому стані, якщо люди такі сьогодні заказують такі диверсії, щоб убивали, зжигали людей. У Меджлісі вважають, це провокація ФСБ, щоб дискредитувати представницький орган кримських татар. Тут чітко нагадали окупантам, Міжнародний суд ООН зобов'язав поновити діяльність Меджлісу на півострові. А цього Росія боїться найбільше. Росія тепер вже хоче зовсім уникнути більш жорстких рішень Міжнародного суду. І тому є намагання показати світові Меджліс кримсько-татарського народу у вигляді от такої екстремістської організації, яка, бачите, мовляв, замовляє терористичні акти. Ерол Велієв востаннє був у Криму у вересні 2017 року. Це легко перевірити у Держприкордонслужбі України. А підпал будинку муфтія Криму, який зафіксували дуже якісні камери спостереження, відбувся у січні цього року. На временно окупованій території люблять формувати легенди. От в легенду можна либо вірити, либо здраво на неї дивитися, смотря на факти. Одним із таких фактів є той факт, що з сентября місяця 2017 року, з початку сентября, перша декада, мене на території Криму не було фізично. Поэтому то, что те события, которые они описывают и которые якобы происходили в январе 2018 года, то есть это уже в их легенде большой провал.
Однак ця нестиковка не завадила слідчим ФСБ порушити кримінальні справи щодо Велієва за статтею створення екстремістського співтовариства і вербування осіб в діяльність такого співтовариства, а щодо Стешенка і Третьякова – участь в екстремістському співтоваристві. Василь Полотай, Заман, АТР.